Замість кота чи собаки – павук-птахоїд. Дедалі більше містян надають перевагу екзотичним домашнім улюбленцям. Серед найпопулярніших – павуки-птахоїди. Екзотів не треба вигулювати та часто годувати. Умови утримання таких павуків специфічні, та екстремалів це не зупиняє. Як живеться тварючкам у Черкасах, дізнавалася Вікторія Хамаза. То ти їси мух? Ні. Я п'ю їхню кров. Не такі вже павуки і страшні. У цьому переконана черкащанка Тетяна Єщенко. Домашні улюбленці жінки – троє павуків-птахоїдів. Тетяна зізнається, любов до цих екзотичних комах їй прищепив її син. І ось уже 3 роки родина мешкає разом із цілим сімейством павуків. Випадково почули новину про те, що в зоопарку народилися маленькі павучата. І нібито немовлят продають за певну суму коштів. Я розказала цю новину синові, він відразу захотів їх придбати. Потім у нас місяць приблизно пішов на умовляння нашого тата, чоловіка, щоб він нарешті все-таки погодився з нашою пропозицією. Павуки, птахоїди, хижаки, але при цьому мають привабливе забарвлення і не надто вибагливі у догляді. До того ж, їхня отрута не дуже небезпечна для здоров'я. Також домашні павуки – одинаки. Вони не уживаються з родичами і поїдають їх. Утримувати їх легко. Це просто, я вважаю, ідеальний варіант для тих людей, які можуть бути зайняті роботою, які можуть там цілими днями чи тижнями не бувати у себе вдома, тому що у цих павуків низький метаболізм, обмін речовин. Тобто вони можуть велику кількість часу обходитися взагалі без їжі, без питва. Ну, безумовно, їх треба підгодовувати. Єдина така особливість, якою треба дотримуватися, павуки їдять тільки живий корм. Найцікавіше, запевняє Тетяна, спостерігати, як павуки харчуються іншими комахами. Для нас це просто як бій кличка там з якимось от іншим боксером, тому що ми спостерігаємо, як швидко павук все-таки зможе приступити до своєї трапези. Бо в будь-якому випадку зрозуміло, що павук переможе. Незважаючи на страхітливий вигляд, домашній павук – тварина вразлива. Бажано просто милуватися ним через скло тераріуму і як можна менше брати на руки. До того ж, запевняє Тетяна, павуки дуже чутливі до погодних змін. Якщо, скажімо, павук вилазить на дах от просто або на горі, просто висить, це особливо весна, літо, осінь, можна безпомилково сказати, що протягом дня буде дощ. Найближчим часом жінка планує поповнити свою родину павуків новим улюбленцем. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, Віка Новини.